Близько 10:00 на дільниці номер 210694, яка розташована у приміщенні Мукачівського вищого професійного училища номер 3, було викликано правоохоронців. Місцеві жителі стверджують, стали очевидцями прихованої агітації від партії президента. Взагалі, наскільки ми знаємо, по закону не мають права агітувати в день виборів і за день до виборів. Ми, будь ласка, хотіли зафіксувати це правопорушення. За словами голови виборчої дільниці номер 210694, дівчина відмовилася надавати будь-які документи, що посвідчують її особу. Однак на територію дільниці також не заходила. Я дуже вас прошу вияснити. Вона на територію дільниці не заходила, тільки вона стоїть тут при вході. І реально опитували люди. Сказали виборці, що тут стоїть людина. В неї написано «Президент, 5 питань». Щоб я вийшла, розібралася. Ми викликали поліцію. Вона мені абсолютно ніяких документів не показала, хто вона. Від коментарів працівники правоохоронних органів відмовилися, однак не на камеру відповіли. Закону дівчина не порушувала, а також всі необхідні документи їм надала. Це не агітація, а всеукраїнське опитування, організоване у формі екзит-полу за межами виборчих дільниць.